Це програма «В об'єктиві». Ми повертаємося. Мене звуть Ірина Матвій. В другій частині нашої програми ми говоримо про героїв, захисників України, які після важких боїв повертаються до мирного життя, як їм зцілити душевні та тілесні рани. Сьогодні в нашій студії є гості. Це Ростислав Мощук, правозахисник, юрист, підполковник юстиції запасу. Пане Ростиславе, вітаю вас. Дякую, що ви прийшли до нас на ефір. І Василь Галамай, учасник подій на Майдані. Василь був поранений, мав важке поранення на Майдані і знає, що таке пережити всю цю кризу після поранення і весь цей важкий етап реабілітації. Дякую, Василь, що ти також знайшов час прийти до нас на ефір. Власне, в мене перше питання, пане Ростиславе, оскільки ви працюєте з хлопцями, з майданівцями працювали, зараз з атовцями, які повертаються з війни. З яким настроєм повертаються хлопці після бою і наскільки їм важко та повернутися до мирного життя? Дякую за запитання, дякую за запрошення на передачу. Добрий день, студія, добрий день всім глядачам. Ви знаєте, повертаються хлопці, головне, що повертаються. Повертаються і поранені, повертаються, кому більше пощастило, і живі. Я зараз продовжую свою волонтерську діяльність в тому плані, що допомагаю хлопцям, які потрапили в полон чи пропали безвісті. Допомагаю їм їх розшукати в першу чергу, тому що і чи в полоні вони, чи поранені в якихось медичних закладах, чи вивезені за територію України, є й такі на території Росії. Їх треба знайти, відшукати. І потім вже застосовується ряд заходів по їх поверненню на Україну і обміну і поверненню додому. Хлопці повертаються, ви знаєте, напевно, що вони змінилися дуже сильно. Декого мені пощастило знати, особливо з земляків з Івано-Франківщини, до того, як вони попали в АТО. Це були зовсім інші люди. Зараз вони є, знаєте, опалені війною. І опалене не тільки їхнє здоров'я, а й душа, якщо можна так виразитись літературною мовою. Але, попри те все, вони повертаються змужнілими і з таким, знаєте, внутрішнім стерженем, що боротись треба до кінця. Оце практично від усіх головне, такий головний меседж, головна ідея, головна ціль. Що вони готові, не дивлячись на те, що прострілені легені, перебиті ноги, контузії, багато з них, ви знаєте, особливо Іловайський котел, от я і почав так активно після того, як оцей стався такий велика трагедія фактично на цьому Східному фронті, і велике оточення великої кількості наших бійців, і в тому числі і земляків з батальйону МВС Івано-Франківськ, які потрапили туди в великій кількості в оточення і були розстріляні під час виходу так називаємим зеленим коридором, який нібито гарантувала російська сторона про виведення наших військ, які перебували в оточенні. Вдається їх зараз повернути додому? Так, вдається. Ви знаєте, дуже це важко. Ми, напевно, всі чуємо з засобів масової інформації, що практично щотижня по 2-3 заходи по обміну військовополоненими проходить. Прозвучала сьогодні вранці цифра, що за офіційними даними на сьогодні ще перебуває в полоні офіційно, ще підкреслюється офіційно, 803 особи. Але по даним неофіційних, волонтерських, це число перевищує 1000 осіб. Зразу поясню, як юрист, як людина, яка дотична до цієї ситуації, чому така розбіжність. Розбіжність в тому, що дуже багато тих, які рахували, що вони пропали безвісті, ми відшукуємо, вони знаходяться в полоні. Просто про них. Так. Ось. Далі в полоні в ті люди, які бійці, по яким була інформація, що бачили їх розстріляними, після взриву померлим, загиблими, і рахувалися вони в числі загиблих, вони теж важко поранені, але попали в полон і залишились живі. Тому це число в цих полонених, не дивлячись на те, воно таке плаваюча цифра і не може бути сталою. І звичайно, що частина полонених при обміні офіційному, при обміні
які задіють наші волонтерські сили, вони все-таки повертаються сюди до рідних і виходять намагаються з полону звикнути виходять. До мирного життя. Ну, а да, звикають вони важко, звичайно. Ну, по-перше, їм звикати важко, тому що більшість з них це з підірваним здоров'ям. Це, бо в полон ви зрозумієте, що воїн, який з боєкомплектом сильний і прийшов туди воювати, він просто так, хлопці наші, в полон не здавались. О, це, як правило, були або ті, що в кого закінчились боєприпаси і вже не мали чим відстрілюватися, або ті, які були важко поранені, так, або ті, які виносили цих поранених і попали разом з цими пораненими в полон. От така ситуація. Пане Ростиславе, зараз хочу передати слово Василю, тому що Василь, власне, був один з перших, хто почав став на захист нашої країни ще на Майдані. Так, Василь, ти отримав тоді важке поранення. Дивом вижив, можна так сказати. Зараз, слава Богу, ти почуваєш себе набагато краще. Але ну, от що, власне, переживає людина після всіх цих подій? На власному прикладі розкажи, що пережив ти. Після того, коли все закінчується, настає мирний час, але залишаються проблеми зі здоров'ям. І, власне, як ти можеш порадити зараз хлопцям, які повертаються також поранені з зони АТО, швидше адаптуватися до мирного життя і, можливо, прийняти цю дійсність такою, якою вона є, так? Ну, перш за все, я можу сказати, що не потрібно падати духом. Ніколи, ніколи взагалі. І от коли переживаєш це, коли з тобою стається певна ситуація, ти починаєш розуміти, наскільки це є важко, наскільки багато зусиль потрібно докласти. Зокрема, в моєму випадку, коли от мене поранили, я був весь час при свідомості. І я от перша думка, що в мене виникла, от ну все, приїхав ти на Майдан допомагати, і чим ти допоміг, тебе вже самого поранили. Ти будеш тільки, ну скажімо так, зараз як обуза. Ти починаєш навіть от такими думками розуміти, що ти вже не думаєш за свою особистість, за себе одного, а за цю справу, за яку ти боровся, і стояв разом з великою кількістю людей, абсолютно тобі невідомих, незнайомих до того, але в яких об'єднує одна спільна мета. І от так само з нашими вояками, з хлопцями, які були поранені в АТО, перш за все, вони переносять дуже велику психологічну травму, тому що то найважче. А фізична, коли ти лежиш, коли ти не знаєш, чи ти зможеш ходити, чи як подалі буде стан твого здоров'я, то взагалі ще набагато складніше. Як мені повідомили потім вже лікарі, коли мене перевели з реанімації, що вони практично не давали рідним шансів. От казали 95%, що він не доживає до ранку. Якщо доживе, буде жити, тоді будемо далі займатися. Слава Богу, я дожив. Я вже прокинувся, прийшов до тями після двох операцій. Ну і я прокинувся в реанімації, так подивився довкола, знов провалився, втратив свідомість. Відкриваю очі, коли мені вже лікарі пояснили за кілька днів, що зі мною трапилось. Я побачив, що то справді все надзвичайно серйозно. Я такий налаштовуюся відразу. Полежи два тижні в лікарні, все буде добре. Ти, в тебе такі дуже складні поранення, ну але ти себе чудово почуваєш. Я сам себе так підбадьорю. Дивись, все добре. Два тижні треба буде полежати, та і все, і ти випишешся, і все, зможеш продовжити далі свої справи. Виявилося, що це затягнулося в загальному на 5 місяців. І довелося ще кілька операцій зробити, і ще, можливо, будуть, тому що в кінці листопада повинно пройти ще одне обстеження в Києві, і вже лікарі вирішать щодо чого. Але саме головне не здаватися, не падати духом, і тоді все вдасться. Тому що дуже складно, коли падаєш духом, важче відновити своє здоров'я, відновитися емоційно. Взагалі емоційно. Як ти емоційно налаштуєшся, так і буде далі. От нас провідувала дуже багато наша діаспора українська в Чехії. І спілкування допомагає навіть. В Києві, коли ти не можеш поворухнутися, лежиш постійно в одному положенні, спиш так 24 години на добу. Коли люди приходять, з тобою спілкуєшся, ти даруєш частинку їм своєї енергії. Вони тобі взамін це віддають і тебе то стимулює. Життя ти хочеш, ти хочеш відновитися. Тому, як на мене, це одне з найбільш головних таких настанов для себе, для кожного має бути з бійців, що не падати духом. Я ось відвідую наш шпиталь військовий і заходжу до хлопців, ну хлопці справді молодці. Хлопці молодці, вони не падають духом, вони жартують, хоча поранення абсолютно різні. Від незначних таких, що не загрожує життю, що вони впевнені, що будуть
ходити, всі їхній організм буде функціонувати чудово, до таких, що, на жаль, хлопці практично не відчувають ніг. Наразі, тобто. Так, наразі. Угу. Ми спілкуємося, кажу, друже, та я знаю, як то є. Він, я тебе дуже чудово розумію, стараєшся підтримати його, спілкуватися. Тепло таке передати. Ну і ти бачиш, наскільки щирі і хороші ті люди, і що вони мають бажання боротися далі, відстояти не тільки нашу державу, а своє здоров'я відновити, щоб далі боротися. Тобто. І очевидно, ти їх дуже підтримуєш на дусі, тому що ти так розказуєш свій випадок. Та? Ти 5 місяців провів в лікарні. Свій випадок і... Їм це також дає віру на виздоровлення. Так, так. Я кажу, хлопці, головне, вірте в себе, і вам все вдасться з Божою допомогою. Все буде добре. Головне, що ми живі, здоров'я ми відновимо і продовжимо нашу справу. Так, так. Ну, бачите, пане Ростиславе, як важливо, що зараз майданівці, які були поранені тоді, підтримують хлопців, які поранені зараз в зоні АТО. І, власне, за кордоном, так, в лікарнях дуже медики допомогли нашим хлопцям, поставили багатьох на ноги. Чи зараз продовжується це лікування, чи атовців також забирають на лікування за кордон? Можливо, можете розказати якісь конкретні приклади? Угу. Так, дякую. Ну, бачите, хочу лише таку ремарку, доповнення, пояснити, що Василь, ми з ним познайомилися якраз в Празі, в військовому шпиталі. Та, бо раніше хоч і проживали в одному місці, але знайомі не були. Ось, де він проходив лікування, а потім і реабілітацію. Тобто Чеська Республіка вже тоді, коли були поранені на Майдані, 38 чоловік, я вже говорив раніше на передачах, були вивезені за державною програмою Медавак до Чехії в 3 найкращих шпиталі Праги для лікування. 38 чоловік безкоштовно були доставлені туди, навіть одна медична евакуація, це дуже дорого. От зараз я з цим стикнувся, бо відправляємо інших бійців за кордон поранених, то надзвичайно дорого. Наприклад, щоб плавно перейти до тих подій, які зараз відбуваються, Олександр Петраківський, зараз це капітан спецназу, 8-й полк, який базується спецназу в місті Хмельницькому, постійне місце дислокації, будучи командиром спеціального підрозділу, який забезпечував супровід колони біженців 21 листопада під Луганськом, потрапили в засідку, і щоб не дозволити ворогові сепаратистам, які готові були розстріляти цю колону, вони прийняли бій на себе, щоб сповістити колоні про те, що прохід закритий. Хоча, на жаль, командування їх завіряло, що вільний коридор, прохід, нічого не загрожує. О, але вони попали в цю засідку, і сили були нерівні, вони прийняли бій. І Олександр отримав важке поранення. Поранення осколком міни в голову. От, а задасте питання, а чому? Адже каска. Але так сталося. Оце теж говорить про цю людину. От всі, що майданівці, що ті, які приймають участь в АТО, це є герої. Це є люди, які думають, бачите, так як Василь тільки що казав, думаєш про те, що як буде, яка, думаєш не про себе, не про власний захист, а про оточуючих. Угу. Так. І Олександр, також приклад того, такого справжнього мужчини, справжнього командира, який дбає про солдата. У молодшого сержанта, командира відділення його, осколком збило з каску. Перебило, і він втратив каску. І цей капітан, розуміючи, що він також під небезпеку, йде обстріл, віддав, зняв з себе каску, а молодший сержант був поранений. Щоб спасти цього сержанта, щоб його просто ще якась куля не добила, не лишила його здоров'я і життя, він одів примусом, наказав одіти свою каску. І через кілька хвилин, на жаль, отримав саме в голову. Поранення. Бачите, поранення не в руку, не в ногу, а саме в голову. О, але не дивлячись на це, сильно тренований організм, він зміг закінчити бій. Грамотно поставив цей бій, тому що їх всього-навсього на Уралі, який був зразу ж підбитий, було всього-навсього 14 чоловік спецназівців. Ось. Але вони зробили маневр, залишили машину, вдарили у фланг противнику. Ще відволікли і від колони цю засідку, і таким чином спасли себе, тому що їх би там на дорозі розстріляли просто. Але життя Олександра опинилось під загрозою. Але під загрозою, так. Він, на жаль, втратив їх багато крові, і це поранення було досить складне, бо все-таки голова. Ось. І та операція, яка була проведена військовими медиками в Харкові, на жаль, під час неї у Олександра відбулася зупинка серця, і він
21 липня впав в кому внаслідок цього. І, на жаль, і по сьогоднішній день от, перебуває в комі. Сьогодні 29, значить він 68 днів він знаходиться в комі. От, я бачу, він, до речі, і знаходився більше місяця на лікуванні тут, у нас, у Львівському військовому шпиталі. От, тому що після Харкова його сюди перевезли, і наші медики намагалися йому допомогти, зробити все можливе. Потім Олександра намагались ми переправити в одну із клінік Німеччини. Ви знаєте, що була домовленість між Німеччиною, канцлером, і Україною, нашим президентом, про те, що Німеччина бере 20 чоловік на лікування. Але, на жаль, так сталося, що він не потрапив, хоча б його готували. Так. Угу. Він був один із перших в цих списках, щоб відправили для відправки в Німеччину. Він не потрапив туди, так як він був в важкому стані, і німці сказали, що ну от в такому стані не ризикнули його взяти. Та. Ось. І, але, знаєте, ми далі, бо це була державна програма, але вже тоді ми волонтери, і волонтери Львівщини, хоча він сам не львів'янин, от, але його батько, це я його батька знаю дуже давно, це теж офіцер, полковник, запасу. От, це дуже унікальна сім'я. Це, про цю сім'ю можна окрему передачу створити, тому що це військових. Всі в цій сім'ї, всі військові. Всі офіцери, чи майбутні офіцери. І зараз зусиллями волонтерів, зусиллями благодійників, благодійних фондів, ми вели переговори з різними клініками, але зараз вдалося переправити вже в суботу. Він вилетів із Києва, на спеціальна бригада з Ізраїлю приїхала, і його було евакуйовано в Тель-Авів, в одну із клінік, де він пройде перше медичне таке обстеження поглиблене на найновіші, там найсучасніша апаратура, яка тільки є в Європі, в цій клініці, бо це приватна клініка, дуже дорога, але якісне лікування. І звідти він буде переведений в інший, там же в Тель-Авіві, реабілітаційний центр, ось, де буде далі продовжена реабілітація, вивід його із цього стану і покращення його здоров'я. Пане Ростиславе, власне, чи сприяє зараз держава лікуванню героїв, так, на прикладі Сашка, чи як вдається зібрати кошти на лікування, чи допомагають державні програми, власне, тому що це захисник вітчизни, так. Але бачимо, що силами волонтерів більше зараз це робить. Ну, дивіться, не можна сказати, тут держава допомагає, робить те, що вона може, а волонтери доповнюють, скажімо так. Тому що було б несправедливо сказати, що держава відхрестилася і не допомагає. Зважаючи на те, що, дивіться, він знаходився в Харкові, лікування в Харкові було безкоштовне в військовому шпиталі, так як він офіцер. Далі він безкоштовно був доставлений санітарним літаком до Львова. Це також кошти, але його доставили сюди, тому що у Львові рахується одна з кращих із військових клінік інтенсивної терапії. І тут є світило таке, полковник медичної служби Богдан, який вважається одним з кращих провідних нейрохірургів в сфері військової медицини. Ось. І дійсно, якщо сказати, що коли він був впав в кому, у нього була друга степінь коми, а зараз зусиллями львівських фахівців він був виведений навіть з першої, вже почав навіть виходити з коми. Ну, але так він до кінця, в нього ще цей процес не завершиться. Це дуже, як пояснюють медики військові, дуже такий довготривалий процес, і не так все швидко можна зробити. Але його стан здоров'я став кращий, він став, його підготували для транспортування вже на такий великий переліт, як готувалися чи до Німеччини, чи до Ізраїлю. Тому і далі спеціальним літаком його було доправлено до Києва, знову ж таки, безкоштовно. Безкоштовне лікування, як було у Львові, в принципі, все необхідне. Батьки, бо я комунікував з ними практично щодня і сьогодні, дотепер щодня з ними спілкуюсь. Вони нічого із медикаментів не купляли, тобто це все на себе взяла військова медицина, держава. Тобто фахівці є чудові і в нас, так? Йде мова тільки, мабуть, про обладнання, яке в Ізраїлі, можливо, є краще, яке допомагає врятувати життя хлопців. Це говорить так. По-перше, обладнання, дійсно, такого обладнання, якого для нейрохірургії, що зв'язано з головним мозком, для таких складних операцій, Україна просто такого не має обладнання. Державна медицина це точно немає. Ось.
А друге, те, що ви знаєте, що Ізраїль і сьогодні воює, це країна, яка фактично з першого дня свого існування вона майже завжди перебувала в стані війни, і там дуже багатий великий досвід мають лікування медицина має великий досвід в лікуванні, і якраз в таких важких випадках, як Олександр перебуває. Тому ми вели з кількома клініками переговори. Я особисто вів переговори з цими клініками, з посередниками. Вони мають і вони готові допомогти, вони знають, як це зробити. От. Ну, треба сказати, що не тільки ізраїльтяни, відгукнулися і поляки, ми звертались до поляків, і німці, і австрійці. Тобто, чехи. Зараз ми бачимо так, ну, до чехів ми звертались. Ми бачимо, що всі країни практично протягують руку, ми знаємо, що і естонці взяли на лікування 10 наших співвітчизників, воїнів АТО, і Литва допомагає, і Латвія. Тут Польща, вона з перших днів, друзів у нас багато. Треба сказати, що Польща, да, вона сама перша, ще коли самий перший майданівець, який потерпів, Шумило, от, якраз також наш львів'янин, якому взривом в профсоюзах вибило око, то якраз Польща, військовий госпіталь в Вроцлаві, вони тайно, ще тоді, бо тоді не можна було, це ще далекий січень місяць. Це ще навіть не лютий цього року, так? Події ще тоді такі були, що ще держава була повністю під Януковичем. Його вивезли туди на лікування і надали йому всю медичну допомогу. Безкоштовно там взяла Польща так. На жаль, наш час добігає до кінця, але розмова була дуже цікава. І можемо винести такий висновок так, що немає нічого неможливого. Якщо є бажання врятувати життя людини, то, звичайно, це можна зробити. Звісно, ніколи не треба здаватися. Я вам дуже дякую. Дякую. Це був Ростислав Мощук, правозахисник, юрист, та Василь Галамай, учасник подій на Майдані. І це була програма «В об'єктиві». Мене звуть Ірина Матвіїв. До побачення. До побачення.